Прогноз погоди на середу, 18 січня. Схід сонця – 7 година 28 хвилин. Захід – 16 година 36 хвилин. Місяць у Терезах – 21 місячна доба. За народним календарем, 18 січня відзначається водохресний святвечір – переддень Богоявлення. Цього дня дотримується суворого посту, тому переддень Богоявлення називає ще «голодною кутею». Якщо цього дня заметіль, сніг і поземка – бути хорошому врожаю. Якщо зоряна ніч на водохреща – буде врожай ягід, гороху і хліба. Сильні південні вітри 18 січня передвіщали грозове літо, а заметіль на водохрещу приносить заметіль на масленицю. Повний місяць цього дня обіцяє великий розлив річок навесні. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 20,7 – в Миколаєві був зафіксований у 1963 році, а найвищий – плюс 12 градусів – у 1993. А ось якою буде погода 18 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 18 січня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. На дорогах – ожеледиця. Вітер північно-східний – від 15 до 20 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 774 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 75%. В Миколаєві нічна температура – мінус 8 градусів, а в день – мінус 3 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 7, мінус 8, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 2 до 4 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.